Свіжий сюжет почнемо з історії, яка особисто нас неабияк вразила, а зробить це досить складно. І починати, напевно, варто із того, що за поребріком давно не соромляться переписувати навіть найбільш очевидніші моменти історії. Класичний приклад із одеським будинком профспілок, коли проросійські бойовики спочатку розстрілювали мирних жителів Одеси, а згодом кидали коктейлі Молотова. Тобто, хто розпочав бійню, цілком собі очевидно. Але якщо вірить кремлівським пропагандістам, люди у будинку профспілок загинули лише тому, що були росіянами. Этих людей в доме профсоюзов в Одесском убивали? Не как пророссийских активистов, прекратите вы врать хотя бы сейчас. Их убивали именно как русских. В этом был смысл, конечно же. Вот у нас как была русская весна в Крыму, а после этого было русское жертвоприношение. Их убивали как русских людей. Мовляв, саме із цього моменту і почалась війна, а Кремль мав ще в 14-му році каральну операцію в Одесі провести. Росія немало совершила ошибок в своїй новейшій історії. Одна із цих ошибок, наверное, я в этом не вполне уверен, не висадка десанта в мае 2014 года на набережной Одессы, чтобы провести уже тогда, 10 лет назад, какую-нибудь показательную специальную карательную операцию. Задержать всех, кто участвовал в этом убийстве, всем вынести приговоры. 105-й раз доводити абсолютно неадекватній публіці очевидні речі особисто нам не дуже цікаво. Тим більше, що сюжет про події 2 травня був відносно нещодавно. Тут вражає інше, а саме космічний цинізм пропагандістів. Минуло 10 років, а на всіх федеральних каналах будинок профспілок в Одесі – це топ-тема. Ради чого ви убивали, мразі? Людей сжигали в доме профсоюзов. О таком и о чем думали вы? О том, чтобы не свернуть с европейского натовского вектора? Потому что вас кто-то обманул, что можно с Россией рядом, прямо бок о бок, с тысячными границами, жить совместными. Жить и строить антироссию, что это возможно? Пропагандисты волосся рвуть на грудях, грязно трясуть кулачками. Вы начали строить антироссию у нас под боком. Громко так, нагло. Ну, как это обычно бывает у хамоватых западенцев. И очень удивились, что вдруг вам ответили. Да ладно. Так вот, ради чего вы убивали в Харькове. Так вот, ради чего вы сжигали в Одессе. Так вот, ради чего... Ваші снайпери працювали в Києві во время этой небесной сотни. А холопи при цьому імітують скорботу. Просто погляньте, які банери вивішують на російських стадіонах упирі, чия країна, якщо не кожного дня, то через день вбиває людей в Одесі. Тут виникає просте питання. А чого нема банерів, наприклад, по темі Нордосту? Чи жертвам теракту на Каширському шосе? Там, до речі, значно більше людей загинуло. Але правда в тому, що жалюгідна показушна скорбота з'являється виключно там, де можна станцювати на кістках загиблих. Одесіти убивали одесітів. Сам этот факт, он поражал, конечно. То есть такого массового убийства мы на тот момент не видели. Но что поражало гораздо в большей степени, это абсолютно людоедские улюлюканье, абсолютно какая-то нечеловеческая радость политических хохлов, а эта социальная группа тогда еще только, как мне кажется, нарождалась. Ну і, звичайно, на цій темі розпалювати ненависть – це ж головне завдання всієї кремлівської пропаганди. Тобто мета ось цих додіків в Останкіно за допомогою фейків та маніпуляцій довести глибинний народ до такої істерики, щоб умовний патріот Ваня сам біг в військкомат. Ну все, укри, ховайтесь, чергова партія супернебезпечних месників на війну йде. Ну так а что, дорогие товарищи хохлы, политические хохлы,
как вот принесенная жертва сработала, это стало делом личным. После Одессы слово «Украина» для всех честных русских людей стало словом ругательным. Украина стала синонимом фашизма, Украина стала синонимом концлагеря, Украина стала синонимом убийства. Ось тільки потім ці самі месники починають записувати відосики та нить на камеру, кричать, мовляв, їх обдурили, і просто використовують як гарматне м'ясо. Попав я в самий пі***ц. От нашей роты никого не осталось в живых. Все погибли. Нас отправляют просто на мясо. Живым не возвращается никто. Але назад дороги вже нема. Чмоні прямо кажуть, що за відмову воювати їх одразу ж розстрілюють свої ж. Кто-то сбегает, підсотиться. Я прекрасно понимаю, я бы сам был убежал, но не могу. Обнулят. Значит, только обнулят, знаете? Обнулят, это тебя сюда же привезут. И своё же тебя застрелит, и все. Скажут при выполнении боевого задания. Ви думаєте, хоч один пропагандист показав ці кадри? Може, той самий правдорубкий Асаян? Та як би не так, лохів нема. Не для того він ванюшкам мізки промиває, тому замість незручної правди від власних типа героїв вся Росія сидить і слухає про посадки з трупами українських військових. У всего, конечно же, в жизни, во взрослой жизни есть своя цена. И в конце концов, и последствия у всего есть. И в конце концов, каждому придется вот эту цену заплатить. И вот эти видосы, бесконечные видосы, которые выложены в ТикТоке, в Телеграме, с лесополками, в которых валяются десятки тел убитых украинских солдат. Это следствие, это цена, которую приходится платить за то, что было сделано 10 лет назад. Ну а что вы хотели? Це ж нібито народ переможець. Ми, наприклад, не знали, сміється чи плакать, дивлячись на черги ура патріотів біля підбитого Абрамса у Москві. Толпа абсолютно щасливих, ситих, благополучних, а полных чувства собственного достоинства людей рассматривают подбитый Абрамс, причем они его рассматривают с чувством, что это они сожгли этот Абрамс вместе с экипажем, который в нем сидел. А риторика, боже, риторика яка, вы б чули ці радісні крики. Очень понравилось мне то, что написали большой плакат организатора выставки о том, что представителям посольств Великобритании, Франции, Америки, США, Германии, в общем, вне очереди проход, вне очереди. Очень многие вздрогнули на Западе от этого. Ну, считалось, вероятно, что мы на это не пойдем. Тобто мавпочки просто поцупили ідею, яку Україна реалізувала ще у 2022 році. При цьому росіяни, вочевидь, самі не розуміють, наскільки жалюгідною вийшла пародія. Справа в тому, що Україна починала повномасштабну війну у ролі андердогу. Хтось давав Україні тиждень, хтось два дні. В гарячій війні ми Україну побідемо за два дня. Але коли замість обіцяного росіянами концерту Газманова... Приказ... Министра обороны Шойгу, 6 утра подъем, 9:00 нападение на Украину, 13:00 взятие Киева, 18:00 концерт Газманова, 21:00 салют. На Хрещатику з'явився знищений російський мотлох. Це було більш ніж доречно. Такий, знаєте, знак, що Давид дав люлей Голіафу. Хотіли бліцкріг, так от сидіть і обтікайте. Американці поймали нас на неудавшемся бліцкрігі в 22-му году. Когда мы рассчитывали просто на полицейскую операцию, зашли, значит, армия сдалась, народ нас обрадованно обнял, правительство бежало за рубеж. Інша справа – влаштовувати подібне шоу на третій рік Великої війни та у статусі нібито другої армії світу. Ого, яка перемога! Цілий натовський танк за два роки знищили! От їм самим не соромно ці хороводи водить. При тому, що топові російські танки тупо пачками палають щодня.
Тобто країна, яка збиралась дійти за один день до столиці натовської Польщі. Варшава – це слишком просто. От Москви до польської столиці всього 1300 кілометрів. Танк Т-90, наприклад, якщо не прибігати в допомогу транспортної авіації, війде в пригороди менше, ніж через сутки після початку марша. Повинна за всіма законами логіки і сотню знищених абрамсів не помітити. А вони оцають, як дурні, зі ступою всього із одним, ще й кулачками потішно трясуть. Они так хотели, чтобы эта техника попала в Москву. Она и попала. Так что мы выполнили их это неприхотливое желание. Але тут є цікавий момент. Аналізуючи свіжі темники Кремля, ми навіть певною мірою змогли пояснити свято з нагоди Абрамса в Москві. Ви будете сміятися, друзі, але росіяни, які колись обіцяли розгромити Україну, лише піднявши бров... Ми зараз один раз бров піднімемо, і Україна поймет все. Тепер їздять по вухах один одному феєричними історіями про те, як мудрий Путін врятував Росію від, увага, швидкої української окупації. Нібито Байден руками українців планував захопити одну із найбільших країн світу лише за 2 тижні, ну максимум за 2 місяці. Чому вони всі пішли на це прикол? Давай пойдемо воювати з Росією українськими руками. Вони всі розраховували, Росія здохне за 2 тижні, ну, може, за 2 місяці. Все це особливо смішно слухати з урахуванням того, що в перші місяці Великої війни, окрім джавелінів та стінгерів, допомоги від союзників майже не було. Очевидь, захопити Росію за 2 тижні... Вони всі розраховували, Росія здохне за 2 тижні, ну, може, за 2 місяці. Україна мала майже без авіації, з радянською артилерією і в цілому з армією, яка менше російської в кілька разів. Тобто, щоб повірити в подібне, потрібно бути зовсім відбитим. Але безглузді та нелогічні фейки для пропагандистів, як бачите, не проблема. В їхньому Марічка світі холопи повинні вірити, що це не цар рідний, а Байден прорахувався. Для Америки самая бедовая тема это была это неправильная оценка противника, если по-военному говорить. То есть они оценили Россию как слабую. Они просчитались, они не просто просчитались, они вообще, мягко скажем, в этом вопросе идиоты. И саме тому несчастный Абрамс у Москвы стоит. Спокойненько, в преддверии Дня Победы, мы показываем, что нет такой техники, которая не может быть уничтожена нашими героями, нашими ребятами. При цьому у цих самих ура-патріотів трапляється моментальний інсульт 5-ї точки від однієї думки, що НАТО реально втрутиться у війну. Рівень ненависті та істерики ми вам зараз покажемо. Макрон, этот карлик, не до Наполеон, геронтофіл, с непонятной ориентацией, рассказывает о том, что он войска, блин, пришлет, понимаешь, на Украину. Ну, пришли. Ну, это ж... В принципі, потеря берегов. Дивно, правда? А чого це у Тігранчика настільки палає? Ну, прийдуть французи. Ну, ніби ж то для росіян тут взагалі нічого нового. Вони ж з НАТО язиком вже 2 роки воюють. А зараз у нас війна з НАТО. Ми воюємо напрямую з НАТО. Ну, ми ж з НАТО хреначимося. Але в тому то й справа, що у власні ж байки не вірять навіть самі пропагандісти. У душі вони чудово розуміють, що всі ці історії з серії «Росія вже перемогла». Запад вдруг поняв, посмотрев на 2 з лишнім года війни на Україні, СВО, поняв, що вони не можуть ніяк захиститися від нас. Ну, це правда. І нет нічого, що Україна або колективний Запад зможе зараз зробити, щоб зупинити російську перемогу. Росія одна буде вирішувати, як буде... Это закончено. Россия победила эту войну с коллективным Западом. Знову ж таки, розраховані виключно на недалеку публіку. Так, на фронті станом на сьогодні окупанти мають певну перевагу. Але обіцяна допомога партнерів та певна кількість професійних військових можуть перевернути все з ніг на голову. Ось чому кремлівські крикуни готові навіть Львів ядеркою бомбити, щоб ті ж французи не увійшли до України. Нужно сделать экземпляр, Львов. Послать Львов в большую тучу. Мальчики, остановитесь, потому что следующие это будут ваши города. А до этого они не поймут иначе. Они отмороженные полностью.
Цікаво, як відреагує Москва, якщо у відповідь ядерка по Калінінграду прилетить? Тобто час іде, а до убогих ніяк не дійде, що у всі запропоновані ними ігри можна грати удвох. Подобалось бомбить Україну ракетами? Бились головою об люстру від щастя? В самом городе Харьков как минимум 16 прилетов по критической инфраструктуре. Город окончательно погрузился во тьму. Это, конечно, красиво. Это прям так красиво, знаете, что вот просто хочется встать, поаплодировать и крикнуть «Браво!». Ну и, естественно, повторить на бис. Но мне хотелось бы, чтобы сегодня ночью мы вообще расхреначили всю инфраструктуру Украины. А от тепер доведеться самим у підвалах посидіть. Адже йой, Великобританія, судячи з слів голови МЗС Кемерона, не проти застосування власних ракет по території Росії. Мы не обсуждаем никаких оговорок, которые мы накладываем на эти темы, но давайте будем предельно ясны. Россия совершила нападение на Украину, и Украина имеет полное право нанести ответный удар по России. А як уміють працювати шедоу-шторми, всі бачили в Криму. Але Крим – це дитяча забавка в порівнянні з цілями безпосередньо на території РФ. І мова навіть не про якісь військові бази чи аеродроми, а унікальні. Побудовані ще за часів Союзу підприємства ВПК. Знищення останніх може зупинити цілі галузі російської оборонки. І ось тоді Путін зможе перечитати власні грізні тексти щодо демілітаризації і декомунізації. Ви хочете декомунізації? Ну що ж, нас це вполне устраює. Но не нужно, що називається, останавливатися на полпути. Але буде пізно. Інакше кажучи, за геополітичні помилки доведеться платити. І в цьому світлі нам навіть певною мірою шкода кишенькових пропагандістів Кремля, які можуть вже починати вигадувати, так у чому ж переможна багатоходівка у програній за безліччю показників грі.